П'ять вулиць села Грузьке Конотопського району залишились без газу. Про це повідомила речниця АТ «Сумигаз» Анастасія Шимаріна. За її словами, сталося це вчора близько 15-ї години. Один із жителів під час проведення земельних робіт пошкодив газову трубу. Вчора на номер 104 аварійно-диспетчерської служби Конотопського відділення надійшов виклик про пошкодження газопроводу середнього тиску в одному з сіл Конотопського району. Ця ситуація склалась внаслідок того, що один з мешканців даного населеного пункту проводив земляні роботи, і в результаті проведення земляних робіт було пошкоджено газопровід середнього тиску. Чоловік покрив витрати на ліквідацію аварії та відновлення розподілу газу до населеного пункту. Газопостачання мали подати сьогодні, повідомила Анастасія Шимаріна. За її словами, сума збитків склала близько 5 тисяч гривень.